Вітаміни зараз приймаю, омега-3, це ось як щоденний ритуал, потрібно приймати. Намагаюся пити велику кількість води, потрібно для організму, а так здоровий образ життя, займаюся спортом. На жаль, зараз спортзали зачинені, але ось вдома намагаюся підтримувати. В принципі, вроді претензій ніяких немає, щоб так прямо про нього дбати. Ну, раніше займався спортом, зараз часу нема. Вітаміни іноді, да, от, особливо коли цей ковід, там цинку, ці всі, от, всі друзі похворіли, то профілакт робив. А так, то в принципі не дуже. Серце час від часу перевіряю. Ну, не щорічно, так десь так раз в 3 роки, то хожу. Бо були проблеми, а так, то ні. Намагаюсь максимально здорове харчування. І додаєте спорт? Ні, спорт, сподіваюся, що почну знову, але зараз просто немає часу багато робити. Взагалі не дбаю. Чому? Немає часу. Немає часу? Угу. А як часто ходите до лікаря? Раз в рік. Раз в рік? Так, да, коли пережме вже. Обстежень зовсім не проводжу. Бігаю на 2-й поверх 3-4 рази на день. Ні, серйозно, це так. Ну, вітаміни, що там все. Що жінка припише. Зрозуміло. Білогорода порпаюсь. Так. То різеш, то копаєш. Ага. Таке, сніг відгортаю. Ну, не дуже серйозно відношусь до цих всіх процедур. Щорічно я не прохожу обстеження. А хоча прохожу. Ми ж проходимо медосмотр на роботі постійно. Вот. Такі, да, значить, да, прохожу. Ну так, щоб іменно повністю всі органи, я знаю, що це треба. Вот. Ну, не завжди времени хватает, якщо чесно. Что-то відвлекає. Вот. Ну, в планах є завжди таке пройти. Так що, в принципі, да, саме головне, що треба вже в такому возрасті. Кардіограму треба. Це постійно, да, прохожу. Кров, там, общі аналізи, там, щоб не було каких-то венерических и так далее заболеваний. Вот это основное, таки, да, все прохожу. А еще дбаю, как, витаминки. Сейчас же коронавирус, что это актуально, да, витамины. Сейчас витамин D надо пить, я его пила, пропила. Аскорбинку пью. Ну, какой-то минимальный такой вот набор.